Питання про зміни до організаційно-штатної структури апарату Ради та її виконавчих органів особливого періоду та затвердження положень та необхідні забезпечення службовими приміщеннями утвореному управлінню муніципальної варти зі статусом юридичної особи розглянули депутати Ужгородської міськради на позачерговій сесії. Рішенням сесії було відділено муніципальну варту від департаменту міської інфраструктури, і це було просто технічне питання перекидання грошей з однієї структури на іншу. Ще одне нагальне питання порядку денного – запуск низки грантових програм у громаді. Для цього потрібно дофінансування з міського бюджету. До виділення грошей на співфінансування одної з грантових програм – це співфінансування з нашими донорами європейськими. І потрібно було внести співфінансування, аби ця програма мала право на життя. Це було дуже нагально. Міський голова Богдан Андріїв наклав вето на одне з питань, яке стосувалося об'єкту приватизації на вулиці Мукачівській, 17В. Це технічні приміщення у 70 квадратів. Є така процедура, там, наприклад, можна шляхом аукціону або шляхом береться, відкриті торги. Хто називає найбільшу суму, він має право орендувати цей об'єкт. Потім здійснюється покращення 25% від вартості цього об'єкту і подається на розгляд депутатської комісії, а потім сесії про надання дозволу на викуп цього об'єкту. Там були технічні зауваження з цього приводу, я наклав вето, і сьогодні це вето не подолало, значить цей об'єкт залишається у власності комунальній нашої громади. Штатні робочі питання також розглянули депутати, затвердили зміни до складу постійно діючих комісій.